У виставці-змаганнях беруть участь собаки місцевих власників та з Вінниці, Львова, Івано-Франківська, Чернівців. Крім екстер'єру, судді оцінюють службові якості собак, каже голова виставкового комітету Смолинського Тетяна Щепінська. Должен работать робочий ринг. Обов'язково працюватиме робочий ринг. Ми повинні показати роботу собак. Буде прикладний вишкіл, послуг, захист і спортивна програма. Це аджиліті, канікрос, пічінгоу, подача апортового предмету і всякі трюки. До участі, каже голова виставкового комітету, допускали собак з необхідними щепленнями будь-яких порід. І к виставці, і к мероприятиям цих. І до виставки, і до спортивних змагань допускаються собаки всіх порід. Немає значення, велика чи мала це собака. Було б бажання господаря і вміння з нею працювати. Зараз ви бачите, як інструктор Хмельницького клубу собаківництва Ірина Муляр демонструє вишкіл Метиса Джесіки. Це розділ програми «Аджиліті». Вінничанка Віра Худик приїхала на виставку з догом незвичного окрасу. Жінка каже, до 2012 року сірого дога Агафію Грант до виставок не допускали. Тепер заборону відмінили. Этот окрас уже считается стандартным. Цей окрас вважається тепер стандартним. До виставок допускають зараз таких собак, але деякі судді ставляться до них зневажливо, вважають їх плембраком. А сьогодні серед них є чемпіони Америки, Німеччини, і ми також неодноразово перемагали в Україні. Судді міжнародної категорії з України та Молдови оцінювали собаку трьох рингах. Зараз інструктор демонструє, як собака Фанні Фоксі породи Малінуа реагує на її жести. Старший інструктор Хмельницького клубу собаківництва Микола Щепінський розповідає, підготовка собаки до таких заходів в середньому триває до півроку. А вишкіл службових собак, чим також займаються інструктори клубу, може тривати удвічі довше. Внутрішня охорона, наружна охорона, управління собакою. От, потім собаки, коли захисники, супроводжуючі. От, потім собака, іменно, які виконують пошуки наркоти, на сигарети роботи, обіск груза роботи. От, потім масове затримання людей, в примасі людей. Собака універсал. У кожному виді програми судді відбирали кращих та нагороджували переможців і призерів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.